спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати, смокчи «Трахісан». І в ефір вривається спорт. Мої вітання вам. Кігті випущено. В третьому кваліфайр-раунді Ліги чемпіонів в місті Лева щепились два леви. Наставник Шахтаря Луческо проти наставника турецького Фенербахче Перейри. Обидва леви за гороскопом. Трохи звірини до протистояння додали і фанати Фенербахче, які перед матчем побили продавця сувенірів у Львові. Чим завершилася битва? Про це далі. Шахтар від душі помстився туркам за продавця сувенірів, розгромивши Фенербахче 3-0. Забивали гладкий, Сирна з пенальті та Тейшера. 70-річний Луческо згриз 47-річного Перейру. У п'ятницю жеребкування плей-офф Шахтар може нарватися на Монако або Лаціо, але може отримати в суперники Брюхе чи Рапід. Дуже важка гра, як я й говорив напередодні. Ми перемогли і пройшли далі. 3-0 – не зовсім реальний рахунок. Везіння було на нашому боці. І тріумф пострадянського футболу. Казацька Астана, білоруський Бате та російське ЦСКА вийшли у плей-офф. Натомість несподівано вилетів з ліги Аякс. Сьогодні два українських клуби – Ворскла та Зоря – проведуть матчі відповіді Ліги Європи. Полтавчани о 20-й прийматимуть Жиліну, а Зоря в Києві о 21-й почне гру проти Шарлеруа. Після перемоги в Бельгії 2-0 луганчанам здавалося боятися нічого, але недооцінювати суперника Зоря не збирається. Ми настраємося на хорошу гру, на бойову гру. Я розумію, що ми не раз теж були в таких ситуаціях, як Шарлеруа, тому їм втрачати нічого. Домашні матчі «Зоря» проводить у Києві, але почувається тут справді як удома. Луганський «Ультрас» команду не полишають і близько 500 приїдуть на гру. А сам стадіон «Динамо» нагадує тренеру рідну арену в Луганську, куди так хочеться повернутися. Вспомнився наш «Авангард», на якому був точно такий же газон, просто шикарний газон. Що зробиш? Нужно потерпіти. Саме важливе і саме головне в нашій житті, щоб наступив мир. А все остальне, я думаю, буде добре. Виявляється, шлях до визнання в футболі лежить через ліжко. В цьому переконався експівзахисник львівських Карпат Мар'ян Швед. Аби його взяли до Севільї, йому довелося трохи оголитися. Нічого не поробиш, така процедура. На щастя, ліжко – це медичне, і без вердикту лікарів ніхто тебе нікуди не візьме. Талановитий 18-річний львів'янин Швед пройшов медогляд в Севільї і підписав 5-річний контракт з грандом єврофутболу. Майже як за Пушкіним, тепер грозитиме будемо Шведом всій Європі, кажуть в Севільї. Попри різні байки, іспанці не збирають віддавати українців якусь оренду і дуже розраховують його побачити в основній команді Севільї. Ну а ми бажаємо нашому мужньому хлопцю, аби все в нього вийшло. А от у голландців нічого не вийшло. Все, чемпіонат Голландії з футболу не буде. Поліцейські скінчилися. У голландських поліцейських скінчився ліміт міцності, терпець урвався, вони в суботу починають страйк. Вимагають підняти зарплату і покращити умови праці. Через це старт місцевої футбольної ередивізії відкладається, бо нікому охороняти матчі. І далі трохи Бразилії в ефірі. До старту Олімпіади в Ріо-де-Жанейро рівно рік. На честь такої дати посольство Бразилії в Україні прийняло у себе високу делегацію українського спорту, серед яких профільний міністр Ігор Жданов, гімнасти Верняєв Радівілов та веслувальники. Посол Бразилії в Україні Антоніо Фернандо Крус де Мело виявився настільки гостинним, що побажав українцям здобути у його рідному Ріо навіть більше нагород, ніж самі бразильці. Гості на вдячність вручили послу оберіг, аби той оберігав ігри від нещасть. На Олімпіаду українців дуже великі надії. Коли держава воює, ну, не дуже може на спорт олімпійський, на спорт вищих досягнень виділяти гроші, але з іншого боку, грошей завжди не вистачає. Але я вам скажу, що навіть в таких умовах Кабінету міністрів вдалося забезпечити планове фінансування усіх підготовчих заходів до Олімпіади. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Лексус тепер без коліс, без керма, без мотору, але все одно літає. Японці повернули нас назад майбутнє. Наче в одноіменному фільмі вони створили дошку, яка літає, так званий ховерборд, і назвали її Лексусом. Щоправда, опанувати новий екстремальний Лексус на тестах в Іспанії не зміг навіть професійний скейтер Рос Макгурен. Аби дошка хоч трохи зависала в повітрі, напівпровідники всередині неї охолодили азотом до мінус 197 градусів, а під асфальт поклали
поклали магніти. У підсумку дошка наче магнітом притягує до себе погляди людей, але кататись на ній довго не вийде. Вчені прийшли до висновку, що створити таку ж дошку для польотів, як в фільмі «Назад в майбутнє», поки можна тільки в фільмі «Назад в майбутнє». Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан».